теракт у Нігерії, велике прибирання у столиці і у Львові сьогодні говоритимуть російською. Про головне на 9-ту далі у випуску. З вами Анна Панова. Доброго ранку. Беркута більше немає. Про ліквідацію спецпідрозділу заявив у Фейсбук ВО міністра внутрішніх справ Арсен Аваков. Номер наказу 144. На офіційному сайті документа поки що немає. Всі подробиці Аваков пообіцяв розповісти сьогодні на брифінгу. Нагадаю, бійці Беркута брали участь у розгоні студентів на Майдані Незалежності 30 листопада, а також у решті силових дій проти мітингувальників. Про намір балотуватися у президенти уже заявили троє політиків. Це Віталій Кличко, Михайло Добкін та Олег Ляшко. Президентські перегони стартували вчора. Вибори мають відбутися 25 травня. Останній термін подачі документів для реєстрації кандидатів – 4 квітня. Кандидатам потрібно внести грошову заставу – 2,5 мільйона гривень. ЦВК має створити 225 окружних виборчих комісій до 15 березня. Рада виділила на вибори майже 2 мільярди гривень. У Центрвиборчкомі кажуть, у перший день кампанії документи ще ніхто не подав. І одночасно з президентськими виборами 25 травня кияни обиратимуть мера та Київраду. Дату призначив парламент. А от створити коаліцію, яка висуне кандидатуру прем'єра, нардепам поки що не вдалося. Про депутатські дебати далі. Створити коаліційну більшість, визначитися із кандидатурою прем'єра і вирішити, хто займе міністерські крісла. Це в першу чергу планували зробити депутати, але переговори затягнулися. Поки ніяких консультацій з внефракційними не ведеться. Ведеться формування більшості між опозицією, між лідерами опозиції, а з нефракціонними, у всякому випадку, зі мною ще ніхто об цьому не говорив. Комуністи пішли в опозицію. Регіонали теж називають себе опозиціонерами, але голосами підтримати обіцяють. В четвер утром ми договорились з Яценюком, якого якоби рекомендують на прем'єр-міністра, що ми утром зустрінемося з ним. Фракція обговорить і прийме окончательне рішення по голосуванню по даній кандидатурі. Формування уряду перенесли на завтра. Головний претендент на крісло прем'єра Арсеній Яценюк з трибуни пояснює, поки що консультуються. До складу нового уряду, і вчора ми провели перші консультації з представниками Майдану. Повинні увійти представники Майдану. Це такі, як Мусій, який займався медичною службою. Це Оля Богомолець. Це Квіт, який може займатися питаннями освіти. Це Луценко Ігор, це Руслана. Тоді, як депутати домовляються, під вікнами ради влаштували своєрідний пікет. Третя сотня Майдану не зрозуміла, чому винні у смертях люди не покарані, а депутати ділять крісла. Крізь кордон самооборонців пробираються в раду. Ми тихонько проходимо, стали, і щоб нас услышали, щоб Турчина вийшов сюди і зрозумів, що відбувається. Протестувальник, а заодно і помічник депутата ударився Сергія Верченко. Тому його пропускають до ради, де він передає вимоги Майдану нардепу Андрію Парубію. Тим часом у сесійній залі якраз обговорюють, як покарати тих, хто віддавав незаконні накази, в тому числі і вбивати. Кандидатура номер один – Віктор Янукович, але багатьом список видається значно ширшим. Клюєв, Портнов, Пшонка, Лукаш, Шуляк, Захарченко, Якименко, Добкін, Кернес. Посперечавшись, депутати голосують за заяву в Міжнародний кримінальний суд. Просять Гаазький трибунал покарати Януковича, а з ним колишнього генпрокурора Пшонку і екс-главу МВС Захарченка. Ми ухвалили відповідну постанову, яка нам зараз дозволить не просто підготувати документи для подачі до Гаазького трибуналу, але юридично ми зможемо це зробити без будь-яких зауважень і заперечень міжнародної спільноти. Також депутати прийняли рішення важливе для киян. 25 травня обирати будуть не тільки президента, а й столичного мера та депутатів міськради. Але історію народні обранці творили як всередині, так і ззовні Верховної Ради. Зі шпиля будівлі зрізали символ СРСР – п'ятикутну зірку. Олександра Казакова, Інна Жмут, Валентина Левицька, новини телеканал «Інтер». І сьогодні о 7 вечора відбудеться народне віче на Майдані Незалежності. Нова влада обіцяє узгодити з людьми новий склад уряду. Офіційно затвердити склад Кабміну Верховна Рада планує завтра. Для цього спочатку треба оголосити про створення коаліції.
Ігоря Маркова звільнили з-під варти. В суботу Верховна Рада повернула мандат колишньому члену фракції Партії регіонів. Політик пробув у СІЗО 4 місяці. Восени суд позбавив його мандата за нібито нечесно виграні вибори. А потім заарештували за звинуваченням у хуліганстві. Закидали побиття учасників пікету, які були проти встановлення в Одесі пам'ятника Катерині ІІ ще 2007-го. Як політика штурмом звільняли із СІЗО. Далі в сюжеті. Від ранку будівля Приморського райсуду Одеси в облозі. Прихильники Ігоря Маркова стверджують, якщо спікер Верховної Ради відновив політику виплати депутатської зарплати, то й депутатський мандат йому повернули, тож вимагають звільнити Маркова з-під варти. Але суддя не поспішає відкривати засідання, мовляв, справу передали в Крим. У відповідь натовп силою заносить прокурора в зал, а суддю звідти не випускає. Он является законным депутатом Верховного Совета. И какие-либо доказательства о том, что он не имеет этого статуса сегодня, не представлены суду. Прокурор наполягає, розпорядження Олександра Турчинова можна трактувати двояко і пропонує відправити спеціальний запит у Київ. Не зазначено те, що Маркову поновлено повноваження та статус народного депутата. У підсумку, через 8 годин суперечок суддя Олексій Капля все ж проводить засідання і виносить рішення Ігоря Маркова звільнити з-під варти, бо взяти під арешт народного депутата можна тільки після спеціального голосування у Верховній Раді. Натовп тріумфує. Победа! Победа! Прихильники опального політика одразу ж їдуть у СІЗО. Півтори години очікування і Ігор Марков на свободі дякує прихильникам. Якщо б не ви, ніхто б мене сьогодні не відпустив, тому що прийшов вже приказ на етап в Крим. Я не буду робити ніяких політичних заявлень, тому що градус напряження в нашій країні дуже великий. Насамперед, каже Ігор Марков, відправиться додому, до дітей. Поки він був за ґратами, на світ з'явився його четвертий син Михайло. Ольга Сас, Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Новини телеканал «Інтер», Одеса. Кримський парламент сьогодні обговорить політичну ситуацію в регіоні. Перед Радою триває демонстрація, яку проросійські мітингувальники розпочали ще вчора. Учасники акції скликають на сьогодні ще більше людей і вимагають від депутатів рішення не підкорятися українській владі і звернутися до Росії за допомогою в захисті прав російськомовного населення півострова. А також провести референдум щодо статусу Криму як незалежної держави або автономії у складі Росії. Напередодні пікетувальники навіть почепили на фасад кримського парламенту прапор Російської Федерації. В Ялті місцеві мешканці помітили пересування російських військових. Два вантажних «Урали» побачили ще на трасі. Вони рухалися із боку Севастополя, потім заїхали на територію військового санаторію Ялта Чорноморського флоту. Всередині машин – морські піхотинці у касках та бронежилетах. Очевидці кажуть, що була і зброя. Не виключено, що це просто посилена охорона санаторію, але люди знервовані пересуванням іноземних військових. Жодних офіційних коментарів поки що немає. Глава адміністрації президента Андрій Клюєв подав у відставку. Цю інформацію телеканалу «Інтер» підтвердив його помічник Артем Петренко. Напередодні у деяких інтернет-виданнях з'явилися коментарі самого Клюєва. Він стверджує, що Янукович фактично усунув його від прийняття рішень із врегулювання конфлікту. Нібито нічого не знав Клюєв і про підготовку силового сценарію. Помічник Клюєва заявив, у главу президентської адміністрації стріляли. Він поранений у ногу і зараз у київській лікарні. Який саме, Петренко не повідомив, як і те, коли саме стреляли. Я бы просто не хотел какие-то домыслы распространять. Это, ну, знается, что действительно подал, да, это правда, действительно. Сколько мне известно было нападение, действительно, он был ранен. Подробности, к сожалению, мне неизвестно. Знаю, что он находится в больнице. Запорізький Майдан вирішив не ініціювати відставку міського голови Олександра Сіна. Поки що. Вчора активісти Майдану та керівництво міста вирішили не виносити питання відставки мера на позачергову сесію. Тож влада і опозиція домовилися поки що працювати спільно. І найближчим часом створити більшість у міськраді не за партійним принципом, а згуртуватися навколо питання виходу з політичної та економічної кризи. Окрім цього, активісти Майдану пообіцяли не чіпати пам'ятник Леніну без рішення містян. Це більшість в місті зі мною і з партіями, які участвовали в Майдане, то есть партии, которые не входят на сегодняшний день в состав депутатских фракций, затем сформируют исполком народного доверия и исполнительные органы.
Дійсно, ситуація нестабільна. Від того, що, ну, грубо кажучи, піде мер у відставку, ситуація стане ще менш стабільною. Глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук закликав європейську громадськість до солідарності з українським народом. Заява пролунала під час прес-конференції у Ватикані. Шевчук подякував європейським країнам, які допомагають лікувати українців, постраждалих на Майдані. І зазначив, міжнародна солідарність та увага має дуже важливе значення для України, адже в країні досі існує загроза провокації громадянської війни від одного із сусідів. Я хотів би попросити європейців прокинутися, бо те, що відбувається в Україні, рано чи пізно стосуватиметься кожного з вас. Україна – частина Європи. І якщо ви, які раніше робитимете вигляд, що нічого не відбувається, то не тільки у Євросоюзі справи погіршаться, а також відчуватиметься величезна нестача віри в європейські цінності. Напередодні у Ватикані глава Української греко-католицької церкви зустрівся із папою Римським. Франциск побажав Шевчуку мужності в ситуації, що склалася в Україні. За загиблих героїв та Україну молилися у соборі Святого Петра. Молебень пройшов біля так званого українського вівтаря із мозаїчним зображенням герба України, святих княгині Ольги та князя Володимира. У Нігерії ісламісти вбили більше 40 підлітків. Бойовики угруповання Боко Харам напали на школу-інтернат на північному сході країни у містечку Буни-Яді. Ісламісти спочатку обстріляли навчальний заклад, а потім підпалили його. Загинули 59 людей, з них 43 учні, які згоріли у пожежі, всі хлопчики. Це не перший теракт угруповання у нігерійських школах. Боко Харам вимагає запровадження законів шаріату на півночі країни. Сутичками завершилися протести у Стамбулі. Сотні студентів вийшли на вулиці з вимогою відставки прем'єра Реджепа Ердогана. Протестувальників розігнала поліція. Мешканців Туреччини обурив запис розмов людей, голоси яких схожі на прем'єра та його сина. На записі нібито прем'єр наказує сину вивезти з власного будинку 30 мільйонів євро та передати їх на збереження кільком бізнесменам. Записи начебто були зроблені місяць тому, саме під час розпалу антикорупційного розслідування. Тоді затримали синів трьох міністрів та підприємців із кола близьких друзів Ердогана. Фонтан посеред вулиці заввишки у кільканадцять метрів утворився в Лос-Анджелесі. Водій вантажівки наїхав на гідрант та зірвав його. Чоловіка шпиталізували з численними забоями. Приборкувати несамовитий струм води довелося кілька годин. Прилеглі вулиці влада міста перекрила. І лише після цього ремонтники взялися лагодити гідрант. Найдавніший європейський відбиток людської ноги знайшли у Великій Британії. Після довгих досліджень місцеві вчені оприлюднили свої знахідки. Вони свідчать, що прадавні люди ходили британськими пляжами 800 тисяч років тому. То були і дорослі, і діти. Стопами історії пройшлася і Оксана Кудіренко. На східному узбережжі Англії відпливі для археологів відкривається можливість дослідити знахідки. На невеличкому клаптику землі вони вже відкопали кістки мамонта, кам'яні знаряддя праці і ось тепер натрапили на щось унікальне. Це людські сліди. Без сумніву, найдавніші відбитки ніг знайдені в Європі. І одні з найдавніших у світі. Це надзвичайно важлива знахідка. Хтось ходив по цій землі 800 тисяч років тому. В Африці, щоправда, є сліди, яким більше мільйона, але для європейців саме ці скам'янілі ямки багато чого зможуть розповісти. Їх кілька, одна велика, мабуть, чоловіча. Решта менші, належать жінкам чи підліткам. Тобто це була ціла родина. Питання в тому, як ці люди, що зазвичай жили у тропічному кліматі, змогли адаптуватися до умов Північної Європи. Вони першими вчилися жити на цих землях. Були піонерами, якщо хочете. Називалися ці піонери «людина-попередник». Розмір ноги тогочасного чоловіка – 41-42. Зріст міг бути від метра до метра 70. Дуже схожий на сучасного Homo sapiens. За допомогою комп'ютерних технологій ми змогли реконструювати 3D-відбиток. На ньому чітко видно, що це нога. Є п'ятка, підйом, бачимо пальці. Усі докази надали на спеціальному зібранні вченим із різних країн, і вони погодилися з висновками британців. Тепер залишається відповісти на кілька запитань. Як ці люди жили, чи мали вогонь, одяг, як полювали? Роботи в науковців попереду чимало. Оксана Шнайдер, Оксана Кундіренко, новини, телеканал Інтер. У Львові сьогодні говоритимуть російською – на роботі, в громадському транспорті та вдома. До цього містян закликали активісти через інтернет. Гасло жваво обговорювали. Мета акції – показати єдність Західної України зі Сходом та Півднем і висловитися проти використання мовного питання для розколу держави.
Водії столичних маршруток одягнуть в уніформу і змусять вимкнути шансон. Такі вимоги чиновники прописали у договорах із автоперевізниками. Нині розробляють програму покращення якості обслуговування. Чи готові до змін самі водії? Дізнавалася Олена Мітясова. Шансон, репертуар сумнівний, визнали чиновники, і через багаторічні скарги пасажирів заборонили його у салонах автобусів. Маршрутники кажуть, не проти, аби тільки люди самі не просили пісень. Треба додати звуку, там така гарна музика, музика така співає цей чеченець, знаєш. Зауваження є і до самих водіїв, мовляв, нема у них так званої корпоративної етики, одягаються, як заманеться. Водія маршрутки в Києві видно зразу, це якщо є ось така жилетка, і тут кармани для телефонів, то це йде водій маршрутки. Ми один одного пізнаємо. Щоб пізнавали, тепер і пасажири маршрутників одягнуть у форму. Придумка не нова, а забута стара. Іван Мартинюк за кермом автобуса вже 30 років, тож пам'ятає, в радянські часи без краватки на маршрут не випускали. Костюмчик голубенький, жакетик, рубашечка біла. І виглядиш нормально, і люди, ти, як водитель, завжди хорошо дивляться на тебе. Та в костюмчику навряд чи буде комфортно, каже Анатолій. Автобус – не лімузин. Теплий светр і двоє штанів взимку, майка з шортами улітку, от і увесь дрес-код. Хай має кондиціонери поставлять, так, як вони ж так хочуть, так, як і в Європі, як у Польщі. Хай для водителя умови зроблять. Йому треба і фуражку носити. Темно-сині брюки, теніска, жилетка, куртка. Водій 513-го маршруту приміряє обновку. Ви знаєте, нормально все, удобно, така свободна. Ні, що ви, мігенька, удобно. Все продумано. 300 таких костюмів для своїх підлеглих автоперевізник Юрій уже закупив, а буде, каже, ще 200. Загалом водійська уніформа йому обійдеться 15 тисяч гривень. Форма водія, вона якось зобов'язує, дисциплінує, і це імідж підприємства, це культура і обслуговування пасажирів. Та якщо причепурити водія, це всіх транспортних проблем не вирішить, кажуть автоперевізники. Автобуси треба ремонтувати, а запчастини до них за останній місяць подорожчали на 20%. Тому розраховують, що чиновники дозволять їм підняти тариф до 4 гривень. У КМДА ж із підвищенням не квапляться. Ми вирішили спробувати все-таки надати кращу транспортну послугу за стару вартість, таким чином підготувати свого клієнта до майбутнього підняття вартості проїзду. Покращити якість перевезень автопідприємства мають за 2 місяці. Якщо не вкладуться в термін, у КМДА погрожують розірвати контракт. Олена Мітясова, Максим Соколик, новини, телеканал Інтер. У Києві влаштують велике прибирання. Суботник у центрі міста проведуть 1 березня. Волонтерів набирають через соцмережі. Взяти участь уже зголосилися 13 тисяч людей. Прибиратимуть із вулиць тільки сміття, барикади не чіпатимуть. Акція пройде без куліц символіки та гасел. А поки що активісти відкривають проходи на вулицях Грушевського, Інститутській, Шовковичній та Кріпосному провулку, прибирають бруківку та відсувають спецтехніку. Тож відтепер тут і пішоходи, і автівки можуть пересуватися без перешкод. Люди впевнені, об'єднавшись, вони зможуть відновити місто. Площадки ні, але я думаю, що це нічого страшного, положиться. Я думаю, що у нас люди є, як би бізнесмени, і допоможуть відновити міст повністю. В Україні сьогодні буде прохолодно і дощитиме. Мокрий сніг із дощем очікують у південних та західних регіонах. Нарешті території буде переважно сухо і прохолодно. Підморозить на півночі і сході, вночі стовпчики термометрів там опустяться до мінус 10. В день температура коливатиметься від мінус 4 до плюс 6 практично по всій Україні. Наразі все. Нагадую про наш сайт подробності.ua. Заходьте, коли потрібна свіжа інформація. Наступний випуск в ефірі у півдні. Тоді побачимося. Чудового дня!